Ви дивитеся «Суспільне Донбас». Підписуйтеся на «Суспільне Донбас» у соцмережах. Справу колишнього очільника Святогірська Володимира Бандури скерували до суду. Його обвинувачують у державній зраді та співпраці із окупантами. Росіяни зруйнували у Бахмуті 74 історичні архітектурні пам'ятки. Як окупанти знищували місто та його історію у сюжеті журналістів Суспільного. Жителям деокупованого села Студенок волонтери привезли по 2 складометри дров. На Бахмутському напрямку наші воїни відбили 2 атаки окупантів поблизу Богданівки, повідомляють у Генштабі Збройних сил України. Українські захисники продовжують стримувати ворога, який не полишає спроб оточити Авдіївку. Наші воїни стійко тримають оборону, завдаючи загарбникам значних втрат. Протягом минулої доби вони відбили 15 атак східніше Новобахмутівки та Авдіївки і 17 атак біля Сєвєрного, Первомайського та Невельського Донецької області. На Мар'їнському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Мар'їнки та Новомихайлівки Донецької області, де українські захисники відбили 3 атаки. Впродовж доби під російськими обстрілами перебували міста Авдіївка, Залізне, Курахове, Торецьк, селище Нью-Йорк. Одна людина поранена у селі Перелізне, одна у Авдіївці, повідомляють у прес-службі поліції Донеччини. Жінку, яка отримала поранення внаслідок обстрілу Авдіївки, рятувальники доправили до лікарні Мирнограда. Спочатку грудня з населених пунктів Авдіївського напрямку рятувальники евакуювали 30 місцевих мешканців, повідомляють у відомстві. Вікторія Алексєєва, Суспільне новини, Донбас. Новим головою Донецької обласної державної адміністрації став 48-річний Вадим Філашкін. Указ про його призначення підписав 27 грудня президент Володимир Зеленський. Новий керівник родом з Миколаївщини, має юридичну освіту, працював у Нацполіції. Останні 4 роки обіймав посаду заступника очільника Донецької обласної державної адміністрації. Боєць полку «Цунамі» штурмової бригади «Лють» Сергій до повномасштабного наступу працював поліцейським у Миколаївській області. Почалась війна, довелося вивезти сім'ю у Європу, тому що в мене 3 дітей, і так як ми живемо біля військової частини та Миколаївського аеропорту, то була велика вірогідність того, що будуть обстріли. Я повернувся в Миколаїв, пішов служити в роту поліції особливого призначення. Сергій розповідає, перший бойовий досвід отримав саме у штурмовій бригаді. Це мій перший бойовий досвід, до цього ніякого досвіду ми такого не мав я. Єдине, що коли я працював в поліції, то трохи я там літав на дронах, і, мабуть, це дало мені якийсь поштовх до того, що треба піти в аеророзвідку, бо мені це подобається. Це цікаве таке напрямок нове, тому я вирішив піти саме туди. Нині Сергій – аеророзвідник. Ось так під обстрілами він та його побратими переміщуються по позиціях на передовій. Цілі! Бігом! Вже коли ти на позиції, ти вже трохи розслаблений. А ось підход і відход від позиції – це саме таке тяжке, бо наш ворог теж не спить, він постійно моніторить ці підходи. І як тільки бачить, що хтось іде, то в тебе летить все – арта, міномети, танки, FPV, зброси. Сергій брав участь у звільненні Кліщіївки. Каже, росіяни постійно обстрілюють його групи з танків, артилерії та навіть використовували по ним FPV-дрони. Дуже тяжкі штурмові дії, тому що хлопцям для того, щоб вийти навіть на точку, з якої потрібно штурмувати, треба було пройти 2-3 кілометри під постійним артилерійським і мінометним обстрілом. Це дуже важко, багато поранених ще до штурмів. Наша задача, так, ми їх там проводимо, коригуємо артобстріли. Під час боїв на Донеччині отримав 2 контузії. Така в нас була позиція весела.
там перший раз в нас прилетіло так непогано. А другий раз вже, коли наш бліндажик тупо завалило нас, і нам прийшлося щурам рити собі нору і виходити вже з того бліндажа пізно ночі, то ось такі моменти, вони дуже запам'ятовуються. Сергій каже, нині його бригада продовжує штурмові дії на Донеччині, хоча, каже, мороз та сніг ускладнюють роботу. Зараз погодні умови трошки відійшли на другий план. Штурмові дії проводимо як ми, як наші сили, так і ворог. Незважаючи на дощ, на сніг, грязь, слякоть, все одно проводяться ці дії. Тобто те, що там казали, що ось будемо ждати зиму і все буде зупинятися, ні, такого зараз немає. Сергій каже, на війні дрони – розхідний матеріал. Деякі з них можуть збити одразу після виліту. Розумієте, росіяни стягнули на цей напрямок дуже багато засобів радіоелектронної боротьби. Тому кожен виліт дрона, це 50% того, що він не вернеться. Його збивають ребом, його збивають з автоматичної зброї. Розповідає Сергій і про мотивацію воювати. Для мене мотивація одна, щоб мої діти виросли на нашій українській землі, щоб вони розмовляли українською мовою. Тільки це може мотивувати. Не хочеться нічого більше, тільки перемога. Сергій каже, після перемоги планує повернутися працювати в поліцію. Владислав Укулов, Євген Яжов, Суспільне новини, Донбас. Слідчі завершили розслідування щодо колишнього міського голови Святогірська Володимира Бандури. Прокурор Донецької обласної прокуратури скерували до суду обвинувальний акт. Колишнього очільника міста підозрюють у держзраді та співпраці з російськими окупантами. Влітку 2022 року війська російської армії взяли під тимчасовий контроль місто Святогірськ. Зрадивши своїй державі, міський голова радо зустрів ворога та прийняв пропозицію ватажка фейкової ДНР обійняти посаду так званого голови адміністрації міста. Посадовець звинувачував чинну владу України у протиправних діях проти населення, а українських захисників обвинувачував у навмисному підпалі скиту Святогірської лаври. У вересні 2022 року Збройні сили України вибили окупантів з міста і тим самим завершили блискавичну кар'єру гауляйтера, який втік разом із ворогом. Наразі Володимир Бандура перебуває у розшуку. Максимально йому загрожує довічне позбавлення волі з конфіскацією майна. Тепер ми з мамою не замерзнемо. Волонтери фонду «Схід СОС» привезли дрова для 40 родин зі Студенка. Місцева жителька Катерина каже, отримує дрова вперше. Повернулася до селища півроку тому. Безумі вже так сильно бахкав і тут вже почало прилітати. Її дитина боялася і тому ми виїхали зразу. Ми виїхали на евакуаційному потязі до Львова. Нам треба дрова, щоб було в хаті тепло. Там більше ми живемо не в своїй хаті, і там більше дров уходить. Якщо б ще світло не виключали. А так це дуже нам допомогло. Забезпечити дровами у Студенку потрібно 150 домоволодінь, каже виконувач обов'язків старости села Сергій Кохан. Люди, які не отримували там коштового забезпечення на дрова і таке інше, ми зараз компенсуємо, знаходимо інші благодійні організації, які допоможуть нашим людям перезимувати, тому що ліси заміновані, люди всі вийшли, як повернулися в складні життєві умови, будинки розмародерені, роботи немає. На жаль, запізненням, тому що вже зима. Сьогодні, звісно, не все, це перша партія. В новому році підуть по одній, по дві машини. В неділю будемо видавати. Волонтери фонду «Схід СОС» допомагають деокупованим та прифронтовим громадам. Є величезна проблема по населеним пунктам – це опалення. Домовились з громадою допомогти надати 150 дворам допомогу у вигляді по 2 складометри дров на кожний двір. Надаємо психологічну допомогу, юридичну допомогу, займаємося евакуацією. Село допомагають відновлювати благодійні організації, розповідає Кохан. Повністю відновлюють дахи людям, тепловий контур, вікна вставляють, двері. Це дуже велика робота. Працюють підрядники над цим всім. У нас десь близько 4000 шифера було завезено, людям видано. У селі наразі проживає близько 700 жителів. Повернулися приблизно половина людей, які виїхали після повномасштабного вторгнення, додає Кохан. Данило Черниченко, Артем Степанов, Суспільне новини, Донбас.
На світлинах бахмутського фотографа Олександра Сотникова дві кутові будівлі у центрі Бахмута, збудовані наприкінці 20-х років минулого століття, які, за словами місцевої краєзнавиці Наталії Жукової, були візитівкою міст. Такий вигляд мають ці будівлі після приходу росіян. Ці будівлі побудовані управлінням залізниці, залізничне господарство, залізниця вплинула дуже сильно на архітектуру Бахмута. Однією із перших зруйнованих росіянами історичних будівель міста став місцевий палац культури 1926 року забудови. Це була одна з найболючіших втрат, я пам'ятаю ці дні. І ми не могли повірити, що це відбувається. Ну і було вже усвідомлення того, що це лише початок і буде все далі і далі. Тому що ми бачили, як росіяни руйнують Северодонецьк, Лисичанськ. Ми знаходимося біля ДК Мартинова. Це наслідки потужного артудару. Будівля зараз палає, рятівники намагаються загасити вогонь. Поліцейський Павло Дяченко працював у Бахмуті до повномасштабного вторгнення і продовжив службу після. Понад рік допомагав евакуювати людей та документував злочини росіян у місті. Там було вже зрозуміло, що врятувати його буде неможливо. Там вже коридори, що були цілі, але було все в диму. А велика зала, я зайшов туди, ну там зробив декілька кроків і більше не зміг. Там все палало і дах сипався. У ніч проти 14 жовтня 2022 року російська армія завдала удару по будівлі залізничного коледжу. Їй було понад 120 років. Це такий мікс стилів, але да, ну, добудували цю будівлю дуже майстерно. Далі росіяни знищили дореволюційний будинок купця Поляков. Там був міський центр дітей та юнацтв, будівлю колишньої жіночої гімназії, столітню будівлю управління освіти, залізничні вокзали. А це зруйнована росіянами Свято-Миколаївська церква, яка була найстарішим храмом Донеччини із понад 200-річною історією. Усі зруйновані росіянами історичні будівлі міста пережили дворічну окупацію нацистів під час Другої світової війни. Павло Дяченко каже, росіяни прицільно руйнували місто, знищуючи все на своєму шляху. Ну, для них нема нічого такого цінного. Тобто обстріли були хаотичні і руйнувалось не тільки житло людей, там квартири, квартирні будинки або приватні будинки, а всі споруди, всі будівлі, які знаходились в місті. Росіяни перевершили нацистів у руйнуванні Бахмута, в знищенні Бахмута. Якщо після нацистів, нацистської окупації Артемівськ, Бахмут, в ньому залишилися тисячі мешканців, багато будівель все ж таки вцілілих, то після росіян, російської окупації в Бахмуті залишилися одиниці мешканців і фактично всі будівлі зруйновані. Бахмут є одним із найстаріших міст Донеччини. За даними краєзнавців, він заснований у 1571 році. Бахмут внесено до списку історичних населених місць України. До повномасштабного вторгнення на території міста було розташовано 74 об'єкта культурної спадщини. З них 33 – архітектурних пам'ятки місцевого значення. Якщо і вдасться відновити історичні будівлі Бахмута, то це займе не одне десятиліття, каже краєзнавиця. Щоб щось відродити, треба було сканувати, мабуть, 3D-сканування проводити цих будівель. Це ж, я сумніваюся, що можна по фотографії відбудувати. Багато прикладів Західної Європи, де вщент зруйновані міста відновлювалися і поставали навіть з пустелі. Взяти, наприклад, той же місто Дрезден, в якому було зруйновано один із старовинніших районів. Ноймарк, ну, тобто торгівельний район. І в цей район він відновлювався, але ж багато десятиріч, але відновлювався. І зараз це вже таке, ну, скажімо, місто з історичним обличчям. Нагадаю, 21 травня цього року президент Володимир Зеленський заявив, що Бахмут фактично повністю знищений ударами російських військ. У ЗСУ зазначають, що сили оборони продовжують утримувати позиції на бахмутському напрямку, ведучи бої із армією РФ. Вікторія Алексєєва, Інна Ливанська, Марія Гречко, Олександр Батарчук. Суспільне новини, Донбас.